Безцінна музика. 24 жовтня о 9 годині під стінами міськради відбудеться мітинг проти підвищення плати за навчання у музичних школах. Як розповідають батьки, з початку 18-го року плата змінювалася двічі. 1 вересня минулого року заняття коштували 192 гривні, а у березні 18-го ціна дійшла до 5 сотень за один місяць навчання. Це не перший мітинг, який ініціюють батьки. На останнє зібрання відреагував міський голова Борис Філатов. Він зобов'язав Департамент гуманітарної політики міської ради створити робочу групу, яка б проаналізувала необхідність підвищення ціни на навчання у школах естетичного виховання. За словами активістів, станом на 23 жовтня таких результатів немає. Тож вони хочуть ще раз нагадати про те, що не згодні з новою вартістю занять. А також звернути увагу мера на невиконання Департаментом гуманітарної політики його ж розпорядження. Розпорядження мера не виконано. Департамент зневажив його розпорядження, і на сьогодні ціна залишилась така, як вона є, встановлена, підвищена майже на 100%, що знову таки не зрозуміло, чому, що напрацювали, що ви зробили за висновки, і це вирішило це питання з травня цього місяця. Не вирішило, тому батьки завтра виходять знову під міську раду. Це, я певно сказав би, не потужний мітинг, а більше націлене батьківські комітети, є колективне звернення, говорити його зміст, можливо, навіть заслухати самого Хорошилова. Я сподіваюся, що він вийде, поспілкуватися з громадою, отримати ці протоколи, нарешті побачити. Якщо в протоколах особи заявляють, що вони не приймали участь, то тоді не зрозуміло, що робоча група напрацювала і чому так вийшло.